Вітаю вас у себе на каналі. З вами я, Марина Безугла. Тут ми говоримо про компанію Лівгуд. Сьогодні про статуси, а саме найцікавіший, найприємніший, найкрутіший статус коронований діамант. І що для цього потрібно? Для цього потрібно виключно і виключно ваше бажання працювати, заробляти і створювати величезне ком'юніті. Це ком'юніті повинно бути 50 тисяч чоловік, активних партнерів. Тому перша умова – 50 тисяч партнерів. Це головна умова цього завдання. І наступна умова. Ви, звичайно, в статусі діаманту. І у вас величезна, величезна перша лінія. І з кожної лінії береться лише 10 тисяч партнерів. Тобто тут 10 тисяч, тут 10 тисяч і так далі. Тому вам потрібно мати більше 5 особистих партнерів, які будуть стрімко і стрімко розвиватись і повторювати вас. Бажаю всім удачі, бажаю стати коронованим діамантом, тому що це дуже і дуже круті гроші. До зустрічі в наступних відео.